Перша локація – проспект Червоної Калини, що на Сихові. Саме тут водії часто перевищують дозволені у містах 50 км за годину. Патрульні запевняють, нині від штрафу не сховається ніхто, адже прихопили з собою вимірювач швидкості – трукам. Кілька хвилин і перший порушник. Автівка мчала 75 км за годину. Водій небагатослівний. За таке порушення доведеться відповісти. Водійські права отримає лише після сплати штрафу. Передбачає штраф у розмірі 255 гривень. Це якщо водій перевищив допустиму норму швидкості більше, ніж на 20 км за годину в населеному пункті. Якщо ж водії перевищують швидкість більше, ніж на 50 км за годину, з кишені доведеться викласти вже 510 гривень. Тім, трукам не завжди допомагає зупинити порушника. Якщо він зафіксував швидкість, інша машина заступила, то швидкість буде не зафіксована, воно, тобто, зіб'ється, буде, тобто, не буде видно тої машини. Заступила і ось заступив інший автомобіль, і машини видно не буде. Наразі на Львівщині є 7 приладів. Найчастіше трукамами послуговуються на дорогах державного значення. Там, кажуть патрульні, порушників більше. Хоча й у місті шанувальників швидкої їзди не бракує. Лише за півтора години патрулювання на Сихові поліція упіймала і спинила 13 порушників. А від початку року тут стались 142 аварії, де травмувались 20 осіб. Олег Янко, «Правда наживо», телеканал НТА.